Я не була в американській сіфорі два роки, і ось що цікавого, я зараз помітила: з'явилось багато нових брендів з невеликим продуманим асортиментом і дуже мінімалістичним пакуванням. Текстури у засобів стали набагато легшими: наприклад, цінти для шкіри, цінти для щік та губ. Ці продукти стали в пріоритеті ніж палетки тіней та хайлайтери. Підібрати ідеальний відтінок тонального зараз простіше, завдяки тому, що лінійки дуже розширились. Але я витратила на це дуже багато. То часто стендів з продуктами по догляду за шкірою стало в два рази більше. Ще я помітила дуже великий тренд на продукти по догляду за волоссям. Цих стендів теж побільшало. Також побільшало стендів з мініатюрами, бо ціни на косметику дуже виросли і вигідніше купити мініатюру, ніж повнорозмірний продукт.